Чи знають українці програми кандидатів в президенти? Або ж обирають, поклавшись на відчуття й емоції? Щоб з'ясувати це, кореспонденти сьогодні влаштували експеримент. Марія Петрик запропонувала пересічним перехожим розпізнати кандидатів за пунктами їхніх програм. Хто і як впорався? Дивіться. За Петра Порошенка. За Зеленського. Все ж таки Порошенко. За Зеленського. З аргументами чи без, іноді впевнено чи з долею сумнівів, українці називають прізвище свого кандидата в президенти. Про них вони читають у газетах, на них дивляться в телеефірах, їх обговорюють з друзями. Проте лише 14% виборців знають програми кандидатів. Це дані дослідження соціологічної групи «Рейтинг». 33% взагалі не цікавились пунктами документів. Майже половина знають політичні обіцянки частково. Як тоді вибирають, хто вартий державної булави? На цих аркушах реальні програми двох кандидатів у президенти – Петра Порошенка та Володимира Зеленського. Ми запитаємо українців, за кого вони віддадуть свій голос 21 квітня. І чи зможуть виборці визначити, де програма саме їх кандидата. Хтось читає довго, заглиблюється в кожен пункт. Комусь достатньо кількох секунд. Це Зеленського, це Порошенка можу навіть не читати. Давайте подивимося. Так я й сказала. Я чув, що Порошенко у 2023 році подання заявки на вступ до ЄС. Ну, я знаю, оце Зеленський, ось це Порошенко 100%. Зеленський. Зеленський. Порошенко. Буде приз якийсь. Бодай за одним пунктом, та більшість опитаних нами змогли правильно співставити програму та кандидата. Але не всі. Для чого їх читати? Вони всі однакові. Так, це Зеленського. Давайте подивимося, розгортайте. Порошенко. Ось це, так? Так. Перевертайте сторінку. Не вгадали. Вгадав трохи. Треба вибирати серце. Керуватися емоціями, а не знаннями під час вибору – притаманна українцям риса, каже політолог Володимир Фесенко. Стосунки виборця та кандидата порівнює із сімейною драмою. Спочатку політика ідеалізують, потім думки розходяться зі справами, і медовий місяць стає не таким солодким. Дуже часто працює такий, знаєте, специфічний психологічний феномен, як в любові, до речі, в коханні. Коли людина в когось закохається, вона починає ідеалізувати його образ. У виборців щось подібне. Команда сьогодні вирішила провести експеримент – запропонувати українцям вигадану і доволі популістичну програму віртуального кандидата. Легалізація марихуани. Да, прикольно. В медичних цілях чи взагалі? Пропонуємо скоротити робочий тиждень до 4 днів. Хто за? Одноголосно. І я. Пропонуємо ознайомитися з нею перехожим і припустити, чия це програма. Мінімальна зарплата від 10 тисяч гривень, пенсія від 5. А там, може, навіть і Гриценко щось похоже. А от це от із Казахстану взагалі, хімічна кастрація педофілів. Повернення ядерного озброєння я проголосувала б за. Ляшко. Я не готовий сказати, хто це. Однак більшість опитаних переконана, те, що пункти програм кандидатів часто дуже схожі і змушують українців плутатись, не завжди погано. Извините, оно должно совпадать, потому что у нас практически одни задачи. Марія Петрик, Юрій Кирча, Олександр Колодяжний. Сьогодні канал «Україна».